За сприяння Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви у Надвірній було організовано і шахово-шашковий турнір, присвячений світлій пам'яті отця Григорія Сімкайла. Про подвижницьке служіння людям самого отця Григорія та історію турніру розповідають наші надвірнянські кореспонденти. 16 вересня виповнилося 58 років від дня народження доброї і чуйної людини, патріота України, митрофорного протопресвітера Коломийської Чернівецької єпархії, Української греко-католицької церкви Надвірнянського декана, отця Мітрата Григорія Сімкайла. Отець Мітрат Григорій Сімкайло своє священиче служіння у Надвірнянщині розпочав 11 лютого 1990 року у церкві Воздвиження Чесного Хреста. Із 1994 по 2005 отець Григорій – генеральний вікарій Коломийсько-Чернівецької єпархії. Із 1998 по 2009 – директор благодійного фонду «Карітас». 1999 року при архікатедральному соборі Святого Юрія іменований блаженної пам'яті предстоятелем Української греко-католицької церкви Мирославом Любачівським, митрофорним протопресвітером із правом носити митру, нагрудний хрест і набедренник. Декретом від 4 лютого 2002 року блаженної пам'яті владика Павло призначив його деканом Надвірнянським, у чині якого він перебував до останніх хвилин свого життя, яке обірвалося 22 лютого 2012 року. Саме на Надвірнянщині розкрилися таланти отця Григорія як прекрасного духовного керівника. За його безпосередньої участі розпочали і закінчили будівництво церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії у Надвірні, яка з 2011 року піднесена до гідності прокатедрального собору. Розпочато спрудження храмів у мікрорайонах на вулиці Ломоносова і Руднєва. Крім духовної роботи, отець Григорій займався громадською, суспільною, доброчинною і виховною роботою серед громад міста і району. Виховував і висвячував молодих священників. Надзвичайно багато часу віддавав спортивно-масовій роботі серед священників, дітей і молоді. За його сприяння відбувалися спортивні змагання, а також шахові турніри серед дітей і молоді району. З нагоди вшанування пам'яті отця Григорія, 16 вересня цього року в шахово-шашковому клубі «Інтелект» відбувся шаховий турнір, присвячений світлій пам'яті отця Григорія, організований керівництвом клубу за сприяння надвірнянського декана отця Ігоря Шліхутки та отця Юрія Зеленчука. І сьогодні ми в цей пам'ятний день проводити шаховий турнір. Цей турнір у нас буде кожнорічний, поки ми пам'ятаємо його, поки живемо. Всі, напевно, в Надвірні, віруючі і невіруючі, і всі люди, які його поважали, любили, відчувають то, що не вистачає нам такого духовного провідника, прекрасної людини, великого будівничого. І сьогоднішній день згадуємо покійного отця Григорія, мого вчителя, який також, і не лише мене, а кілька десятків, а то й сотень хлопців привів до священства, які зараз є священниками. І тому я думаю, що надзвичайно приємно всім згадати його ту світлу пам'ять, згадати його працю. У турнірі змагалося 10 шахістів із міста та району за круговою системою у два тури. У напруженій боротьбі першість виборов кандидат майстри спорту Роман Луців, друге місце у Тараса Паньківа, третє у Миколи Зінчука. Переможець нагороджений перехідним кубком, медаллю і грамотою Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ. Такими ж грамотами та медалями відзначені шахісти за друге і третє місце. Шаховий турнір, присвячений світлій пам'яті отця Мітрата Григорія Сімкайла, є традиційним і буде проводитись щорічно у день його народження. Того ж дня відбувся шаховий бліц-турнір, присвячений Дню фізичної культури і спорту. У ньому взяли участь 10 дорослих шахістів, які розіграли призові місця. Першість завоював кандидат майстра спорту Роман Луців, друге – Мирон Васюта, Микола Зінчук, третє – Мирон Зінич. Призери нагороджені грамотами районної державної адміністрації та цінними призами. Я хочу від імені голови державної адміністрації поздоровити всіх спортсменів, і в тому числі і спортсменів шахматистів, шахістів, шашкістів з прошедшим днем фізичної культури і спорту. А також від себе поздоровляю їх. Як вже було сказано, Микола Дмитрович робить велику справу в Надвірнянському районі, пропагуючи такий вид спорту, як шаховий і шашковий.